Мене звати Інна Тільнова. Я журналістка і співзасновниця проєкту «Баба Єлька». «Баба Єлька» – це волонтерський просвітницький рух, спрямований на вивчення культурного спадку Кропивниччини. Пісенних та кулінарних традицій, особливостей танцю, вишивки, моди, жителів Кропивниччини початку ХХ століття. Мене звати Світлана Буланова. Я фольклористка, етновиконавиця, і ім'я моєї баби дало назву нашому проєкту 5 років тому. І моя роль і робота полягає в тому, щоб зберегти автентичну культуру співу нашої області. А я Світлана Листюк, і моє завдання, як журналістки та історика, документувати традиції і побут, спогади і культуру старожилів Кропивниччини. Цей епізод є частиною 10-серійного документального циклу, поява якого стала можливою завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID та великій команді однодумців. Документальний серіал «Баба Єлька» створений на основі польових експедицій найвіддаленішими селами Кропивниччини. Досвід наших респондентів подекуди може бути незвичним, а можливо й моторошним для глядача. Але серіал «Баба Єлька» несе виключно просвітницький характер. Зокрема, він не є засобом дезінформації, нетерпимості і не закликає до самолікування або насильства в будь-якому його прояві. Нашою безпекою та можливістю працювати ми завдячуємо Збройним силам України, які саме зараз, в цю мить, виборюють наше право на ідентичність. А ми вбачаємо своє завдання у збереженні та осмисленні досвіду наших предків. Адже це те, що формує і формуватиме стійкість наступних поколінь. Ми сподіваємося, що «Баба Єлька» стане вашою підтримкою у складні часи, можливістю пригадати дитинство, усміхнутися, розплакатися, вашим безпечним місцем. Оця ось свитка, вона важка. Її треба вдягнути, мабуть, буде на манекена. Обов'язково, так. І, можливо, якщо буде манекен з головою, то вив'язати. Ну, хай це буде вже там дівчина. Це вже я в ній крутилася. Да? Ви вже її міряли? Вона Боже. у тканині була не така красива, як зараз у виробі. Її всі хочуть. Я усім її показувала, всі хочуть. Вчора Наталка приходила, вона її міряла, але ж у неї талія, вибачте, 65. О, клас. А тут 70-80, це де трішки більше. Це така тканина, яку вже не купиш в сучасному магазині. Я її яблуневим цвітом чогось назвала, хоча, може, це, бо тут рожеві квіточки, я так собі вирішила. Хай поки висить, це окраса нашої колекції. Не повірите, хто до нас прийшов? Хто? Дивіться, який сюрприз. О, Ігор! Ух ти,
Сюрприз. Привіт, Ігор, що ж ви не сказали? Іди до баби Свєти. Вітаю. Ну, проходьте, підемо роздивимося. Да, розкажемо, що в нас є. Їздиш там по селах, багато розбитих хат, всього такого. Відрізняється від наших, звичайно, хати. Це Миколаївщина, Чим? якраз межа Херсонщини і Миколаївщини. І я хотів ще навіть подзвонити комусь із вас, сказати, що ми в одному селі жили в такій хаті, там, де от зараз хлопці, поки я тут. Я у двір тільки заходжу, я так аж одразу вас згадав, як в цих хатах, де ми шукаємо наших баб'єльок. Все чистенько, видно, що там бабуся жила, господиня гарна була, і так тихо, приємно і спокійно. Так а коли ж в наступну поїздку ви? В цю неділю їдемо. Село Маловодяне Сьогодні який день? Долинської громади. Сьогодні середа? Середа? А, Це громада Долинська, яку ми з проєктом Баба Єлька дуже мало, майже не відкрили ж. тож візьмете? Я навіть боялася тобі Та про ладно, це ну що казати. Що, серйозно? Ну а чого? Велика Дякую. надія, що там все ж таки є люди, які зберегли хоч щось. Поїдемо, хоч поїдемо, якісь обов'язково. рештки. Будемо реконструювати. Будемо розкривати. Сьогодні 5 березня, 10-й день протистояння проти російської навали. Знову повітряна тривога, сирена волає, і ми ховаємося в підвалі нашого будинку, який став прихистком для 10 людей з різних міст. Так сталося, що у нас війна, і я не знаю, чи буде в нас ще інша можливість співати. Але я розумію, що треба якось розраджувати цю тривогу і страх, бо немає іншого виходу. Галина Володимирівна, Доброго Добрий дня вам. Добрий день. Вітаємо. Добрий. Ну, сьогодні ми їдемо. У нас є дідусь, йому 85 років. Він грає на гармошки у нас. Його любов до пісні. От такий у нього талант. Ну, ми ж як пішли в 9 годин, то ми не знаю, години в 2 ми від нього вийшли. Любимо музику. чудово, значить, їдемо до діда. Ну, поїхали тоді до дідушки. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені хустиночку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала. Добрий день! Добрий день. Це баба Єлька до вас приїхала. Ось спасибо. Проходьте, пожалуйста. Можна до вас Можна. поспілкуватися з вами? Це Павло Максимович, йому 85 років. Заядлий Зараз- гармоніст, да, він любить поспілкуватися, так що приходьте, будь ласка, туди Зараз там кімнати будемо з вами побільше, знайомитись побільше ближче. простору там. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені черевички, ось вони на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала,
я ж не буду голубом звати, я ж не буду правду казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені на гаєчку, ось вона по мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала. Тепер буду голубом звати, тепер буду правду казати, тепер буду голубом звати, тепер буду правду казати. Це хто співав цю пісню? Дядько? Да. А коли ви сварилися з дружиною, ну були ж різні моменти. От як це взагалі відбувалося? А так, не балакали, не той, понадувалися. А потім бульбашка та лопнула і все, і на тому кончилось. Та й помирилися, Та й так? помирилися. А розкажіть трошки про історію вашого кохання з дружиною. Звідки вона, ваша дружина? Як ви жили? Пішли вечором у клуб, а потім познайомились, йшли вже з клуба. І так і той. І це швидко спеклося. Ви кохали один одного? Та сильного кохання не було. Ну як стрілися, по той вечором побачились, по той. Ну, звісно, без обнімання не проходило, не той. Раз, два, а потім трах-бах, треба той. Ну, моїм батькам треба вроде як поміч, розумієте? Їсти приготувати і той, що вони вже такі старенькі, похилий вік був. Тобто ви одружилися для того, щоб невістка допомагала батькам? Ну, а Правильно? як ми, і я ж, і вона ж, а як ж, разом. Ну ви ж до неї якісь почуття мали? Ну, а як же? Ну, якщо я її спросив, ти мене любиш? Люблю. А ти мене, і я тебе люблю. Оце вам і все об'яснення. Як ви вважаєте, у вашій сім'ї хто був головніший, ви чи дружина? Я чогось понімав те, що вона, ну як вона сказала, я не міг його не виконати і не той. Якесь таке впечатлення було. Значить, дружина була головніша в сім'ї? Ну так. Да. Вона і старша на 2 роки за мене. Проходило дуже тяжко время. Тому що все відправляли. Кожного дня від нашого елеватора состав відправлявся. Або ж Москва, або Ленінград. Це зерно. Зерно тільки загружалося. З огородньої бригади це помидорчик, щоб не було і цяточки чорної, щоб чистий був. Огурчики, не дай Бог, там десь жовтизна трошки появилась, все відправлялось Москва, Ленінград. А нам що через пальці пропадало. Як ви вважаєте, яка війна жорстокіша? Та, яка була з німцями, чи ця, що зараз? Ця, що зараз, Боже мій, це, дивіться, німці ось були в нас, ну що, не чуть було, щоб обстріл був, щоб той. У нас були 3 їх, він підходить, матка, фотографію показує. І я, і як зараз пам'ятаю, 2 дітей, хлопець і дівчинка. І жінка його, і він. Оце, матка, ми воювати не той, нас заставляють, нас послали по той. Приятні були. Не чуть було, щоб там чи людину розстріляли, чи щось не те, все одно. Зараз дивіться, війна тут у нас в Україні. Скільки є росіянів? Є, дуже багато є. У Москві там наших українців дуже багато є. Вони кажуть, що ми неправильно робимо. Їм інформація не доходить до їх. Мов, ми винуваті, українці винуваті, це ж усе ж прокламація, все ж вони ж
Ну, на брехні ми знаємо, на брехні все по той. У москвичів все построєно. Серце кров'ю обливається. Хужих фашистів це кровопільці, це така Росія нам робить. Оце гармошка ота ще з дитинства ваша? Ні, Це вже новіша? це вже внучка мені купила, бо та 3-тонна, вона сильно тяжола мені. І по той. Як ви не заморилися? Ні. А от Я- танцювала карапет. Є у вас ця мелодія? Танцювала. Ось іще віконниці цікаві. І в мене сідає телефон. О, вже Ну а що ви хотіли? Я зараз все поставлю да, на взяли заряд. з собою А я цеглину. вже. Добрий день! Ви кому? Ну, може, бабуся почує. Тетя Валя! О, чуть уже йде. А ми тут дратуємо собаку вам. Здрасте. Це ми збираємо спогади про минувшину. Я журналістка, а Світлана фольклористка. Ми розпитуємо людей, які старшого віку, про історію. Можна до вас зайти? Заходьте. Дякую. І ви заходьте чи ні? Та це ж той мікрофон. Бо його хочу ведмала кицька. І я злякалася. Це мікрофон. Ох, моя ненько рідна. Валентина Михайлівна, ми з дівчатами і хлопцями 5 років тому вирішили поїхати в експедицію. Експедиція – це коли ти йдеш в якесь село, спілкуєшся з людьми. Знаєте чого? Бо коли наші баби померли, ми захотіли згадати пісню, яку співала моя баба Соня, а Світланина баба Єлька. А її нема, не згадується. Я захотіла зварити борщик і варила моя баба Соня. Пам'ятай, був сильно добрий, був жовтий, була маленька квасолька на сироватці. Смак пам'ятаю, що я могла з'їсти 3 тарілки. А як зварити самі своєму синові? Не записала. І ми вирішили, що треба поїхати знайти людину, яка може нам це все розказати. Поїхали 1 раз, поїхали 2. І так оце ми зараз вже приїхали у 108 село. Ми просто шукаємо людей, які можуть нам допомогти. Сьогодні це Раїса Олегівна, яка може просто привести нас до бабушки, яка нам би могла порозказувати щось. Про пісні питаємо, про одяг, про голодомор, про розкуркулення, про війну. Запитуємо це все, тому що ми хочемо знати свою історію і хочемо розказувати її своїм дітям такою, яка вона є, розумієте? Про голодомор не згадуйте. У вас хтось в родині, да, від голоду? Дідусь, бабуся, тітки, дядьки. А 47-й год я знаю сама. Як ви вижили, розкажіть? 6 років мені було, як був 47-й год. Кажуть, що не врожай. А насправді був урожай, та в нас усе забрали. Пам'ятаєте, як ви їсти хотіли? Пам'ятаю. Чим рятувалися? Листочками з берестка. Мама спече, із тих листочків по 2 оладочки. І це ті 2 оладочки на цілий день. Зимою ходили по городах, у кого картошка вродила б хоч потрошку. З-під снігу видовбували мерзлу картошечку, їли. Людей багато ходило. Це бачиш, там людина ходить, а там людина ходить. Вириває з-під снігу. Де що знайде, ободежину витерла і ковтнула, бо не можна було. Весною, коли вже пішла зелень, виривали зелень із корінцями і їли оті корінці. Ви їли? І я їла. Пам'ятаєте смак? Бур'яни та й все. Бур'яни все. Розкажіть, ви не знаєте, чи під час голодомору міняли речі? Міняли. У маминої мами було багато одежі. Ну, у 33-му годі вони міняли, бо у їх було 8 душ сім'ї. Ну, це тільки
бабусі і без дідуся, самих дітей було 8 душ. То вони міняли одежу на харчі. У бабусі була вишита сорочка, вона вишивала сама. Ще була дівчиною, то і ту поміняла. Батько не вернувся з фронту. Мама залишилася вдовою сама, з нами двома. Заміж не виходила? Вона ждала батька. У вас хтось воює? Племенник. В Бахмуті вже 2 роки. І молися Богу, щоб дитина осталася жива. Ви вірите в те, що Україна переможе? Раз вірю, а раз ні. Радіво як уключу, то раз каже, що дають оружія, а другий раз каже, що дадуть оружія аж у другій половині року, поки наших виб'ють, а тоді дадуть оружія. Як ви думаєте, що може допомогти нам перемогти? Тільки зброя? Віра у те, що ми переможемо. Будемо вірити в те, що переможемо. Те і допоможе. Доброго дня, ближче. Добрий день. Дідусь чекає з 12 годин. Оце ж, а ми ніяк не доїдемо до вас. В першу чергу розкажіть, як вас звати, прізвище, ім'я по батькові, Ольховський Сергій Григорович, а рік народження ваш. 32-й, О, хорошо. А де ви народилися? в Росії, Угу. А де саме? Брянська область, Камарицький район, сельсовет і село Починаєшов. А як ви попали в Україну? Якщо ви пам'ятаєте, 33-й год тут була голодовка в Так, Україні. так. Половина вимерло народу. І нас силою сюди переселяли. 6 чи 7 сімей сюди прислали, приїхали. Дома вже були готові, пусті. Ну і роботи, батьки, ну а мені було і год, і 2. А ваші батьки хотіли сюди їхати? Хотіли, не хотіли, заставили. І оце ви приїхали у готову хату, люди померли, а ви в неї У заселились. ту хату. А навіщо вони це робили? А земля гуляла. А в Росії що, немає землі? Є. Ну, там, видать, людей більше було. Сім'ями, нас сім'ями сюди пригнали. Ну, звісно, там більше, бо там не виморювали голодом. Ну, в Росії голодовки не було. І нас тоді пригнали, оце, може, чули, є коло Долінської, Большовик село. Там сімей 20 туди поселили. Оце А вже. от кажуть, що в 47-му, в 46-му Ой, році. 47-го, це я застав. При мені, ой, теж голодов. Що ми тільки не їли? Оце нас спасали, може, де в потолоках по степу, хаврашки. Оце ми хаврашки ті ловили, виливали, і оце і. А як виливати ховрашки, розкажіть? Нора, ми з відрами ходили в воду, і він вилазив, раз. І що потім, здирали шкуру чи... Тоді роздирали, голови тако кидали. Жарили? Да, жарили. Зайців ловили петлями, тоді охоти не було. А зайці просто були такі дорожки роблять. І на дорожку йдеш, петлю ставиш, утром підеш, попадає. А от ваші батьки не розказували, де їм краще жилося, в Росії? Чи коли вони приїхали в Україну? В Росії. В Росії? Да. І оце вони Що все... ж він там хазяйнував? Хазяїн був. Його земля була, коні. Звісно, в Росії.
А тут вже прийшлось піднімати землю. Привіт, моя хороша дівочка, маленька. Іди, моя кашавиця. Ти мій хороший. Ах, ти язичара поганий, ти суп. Ми її купили, їй було 3 дня. Якось так у нас зараз продають телят, що вони ще не випоїні, нічого. Що ж 3 дня от цицьки малого забрали ще та й продали. То ми для неї мамка з папкою. Та красулька моя. Все, повернулися. Вона як починає Діму лизати, і геть фіолетово. Дою я її, не дою. Вона робить те, що їй подобається. Велесу порцію. Давай тепер помазимо твої тітьки малі. Давай. Давай, моя хороша. І моє хороше таке. Все, давайте я відро заберу. Дякуємо вам, красуля батько. Три яйця, так. Ну, якщо беремо десь приблизно літр молозива, то 3 яйця достатньо. Тому що якщо взяти більше яєць, то саме молозиво вийде не пористе, а таке резинове. Ой, які яйця такі Жовті, домашні яйця. жовті, такі яскраві. Так, дивіться, я так приблизно кидаю, щоб було десь склянка, може 1,5 цукру. Знову ж таки, дуже збивати не треба, щоб там піна якась утворювалась. Просто розколочуємо. І потихеньку додаємо молозиво. Це молозиво з тої коровки, що ми доїли. Так як молозиво – це ж одне із перших молока, яке дає взагалі коровка після того, як розстелиться. Вона може видоїтися за 5-6 разів і потім піде вже молочку. А оце саме молоде молоко – це якраз Молоде молоко, класно, да, звучить? молоде молоко. Оце у вас так каже, да? Молозиво або молоде молоко. О. Ой, я чую, воно вже пахне. Да? Ви подивіться, яке воно жовте і густе, воно наче вершки. Угу. Як от пересепаруєш молоко, і воно таке. А це звичайне? Додаємо звичайне молоко. Є люди роблять молозиво солоне. Але я роблю так, як робила моя мамка. Так як вона привчила нас до такого молозива. Так робимо. І все. І тепер переливаємо у посуду із товстим дном і ставимо в духовку десь на 160 градусів, хвилин на 40. Треба дивитися, як воно пропечеться, як вже утвориться жовта шкуринка зверху, коричнева навіть. І тоді вже можна його споживати. Хто любить гаряче, хто любить холодне. А вареники, ті, що мені готувала завжди мамка, а мамки готувала її прабабуся із сирою картоплею, будете допомагати
готувати? Давайте. Для початку треба натерти картоплю, цибулю і часник. І цибулю терти? І цибулю терти. Ой, Леле. Але зразу ми тримо картоплю, потім ставимо її оціжувати, щоб пішла з неї юшка. А я поки що з тістом розберуся. І ці вареники, як казала мені мамка, треба робити швидко, тому що картопля темніє. Ну, тобто довго ми з ними воскатися не можемо. А ще, звідки ж вони взялися? У мене була така баба, в селі її знають як баба Ковтуниха. Сама баба була 1886 року. І оце ж вона передала цей рецепт моїй мамці. Казала, що коли дрібну картошку або терли, у кого нервів хватало, або кришили дрібно-дрібно. Оце ж додавали туди часнику, цибулі і робили таку начинку. У нас раніше, та в принципі, мабуть, і у вас так само, на грубках готували їсти. Це років 20 вже перестали готувати, і ту плиту розвалили, і ті столи поприбирали. Прямо на кладбищі На плита кладбищі стояла? плита Ух ти, стояла, я такого стіл перший здоровезний отак стояв. То Паски 3 дня отбули, і потім зібралися наші жіночки, йшли, мазали плиту. І вони оце з 5 ранку, вже вони на кладбищі, вже люди приносять їсти, зносили продукти. Кожен брав з собою миску, ложку, бо знав вже, що буде їда. І воно так сплечало людей, от якось, зустрічалися, як давно не бачилися. Да? І гробки у нас були, майже до вечора. А потім на другий день збиралися ж наші оці ж бабоньки мить котли, бо воно ж все в сажі. Мили вони його до обіду, і коли помиють вони ті котли, починаються пісні. Ух ти, дивіться, тут і лавка, боже Лавку мій, зробили, дуже яка гарно. краса. А звуки? А звуки які? Ой, на ставочку, ой, на ставочку, пливуть качки в 3 рядочки. Пливуть вони, виринають, пливуть вони, ще й ринають, кожда собі пару має. 2 роки мріяли продовжити знімати наші експедиції. І на превеликий жаль, із-за війни не мали цієї змоги. І за цей час дуже багато наших респондентів, на превеликий жаль, померли. Дуже цінний час втрачений. Зараз ми ніби, знаєте, як біжимо за ними по їхніх слідах, ніби хочемо щось встигнути ухватити. Але в мене оце постійно таке відчуття, що оце ми зараз ще трохи встигнемо це все пофіксувати. І вже через якийсь рік, 2-3 уже нам не буде де це записувати. Я думаю, що в етнографії, які років 30 тому працювали, у Та- них те було саме. те саме відчуття, так. І тому вони можуть нам зараз сказати, що ви там запишете? Уже того ви не Все запишете. рівно, коли вони записували 15-х, 10-х років народження, 20-х, і коли ми записуємо людей 40-го року, то це велика різниця. Я з цим не сперечаюсь. Ух ти! Будуть інші люди, які будуть записувати людей 50-х, 80-х, 90-х, Цікаво, 2000-х. нас хтось буде записувати. Ні, не буде. Що ми розкажемо? Ну, до вас Кайфово. можуть всі приїхати, може, ви поспіваєте. Ну, а ви будете балакати. Ага.
Варить, А я пекти. буду балакати.